дві жінки проводили безкоштовні тести для визначення наявності вірусу гепатиту С у крові. Поруч з тим на столі були розміщені друковані агітаційні матеріали цього кандидата, і особи, які здійснили тестування, пройшли тестування, отримували ці буклети. Люди ці не представилися, жінка, яка стояла поруч, на моє запитання, чи знають вони, що заборонено проводити агітацію з наданням безкоштовних послуг, повідомили, що вони не вважають це проведення агітації, адже вони словесно нікого не закликають голосувати чи не голосувати за певного кандидата. Враховуючи те, що розповсюдження друкованої агітаційної продукції є однією із форм ведення агітації, а в статті 74 Закону України про вибори народних депутатів України зазначено, що заборонено проводити агітацію та надання безкоштовних послуг. Спостерігачі опори звернулися в правоохоронні органи, написали відповідну заяву та пояснення для того, щоб поліція з'ясувала усі обставини, з яких відбувалася подія, і склала протокол про адміністративне правопорушення. Кандидат у народні депутати Леонід Бацюра сказав, що акцію проводила пацієнтська організація хворих вірусним гепатитом С. За його словами, він не давав організації інформаційну підтримку. В силу того, що є політична кампанія, виборчий процес, я так розумію, що ті способи, які не є суперечні, не є агітацією, які не є такими, що суперечить законодавству, ми законодавство дуже добре знаємо, вони є дозволеними. В нас співпраця, ще раз повторюся, співпраця з громадськими організаціями різноманітних профілів, зокрема і тих, які борються з гепатитом, є постійною, це не є разова акція. Громадська організація, яка проводила цю діагностику, вона не є політичною організацією, ми їй надали інформаційний супровід. Ось і ця мета такої співпраці, власне, пов'язана з інформуванням людей про цього невидимого вбивцю, як називають гепатит, по всьому світу.